Всім привіт! Спека плюс 30-32. Треба, мабуть, відкривати мені донат на нову машину. Так, я зараз закрию, вони собі слуховують. Кляті сусіди. Так, краще буду задихатися, але не буду мене слухати. Не люблю, коли мене підслуховують кляті сусіди. Сьогодні хочу з вами поговорити про лайфхаки при бронюванні житлі. Якщо ви подорожуєте, любите подорожувати і десь проживаєте. Деякі речі можуть здатися з вами елементарними, деякі знайомими, комусь незнайомими. Прошу поставити до цього толерантно, тому що хтось знає, хтось не знає. У кожного рівень знань різний. На прохання людей я записую це відео, тому що я виявив, що далеко не всі знають, що можна подорожувати без турів операторів та самостійно собі купувати житло та квитки. Будь-які квитки. Залізничні квитки, автобусні квитки та авіаквитки. Отже, сьогодні частина перша. Будемо говорити про житло. Якщо ви подорожуєте самостійно, ви можете собі забронювати житло в будь-якій точці світу чи України, неважливо де, заздалегідь на ті дати, коли вам зручно, по тим грошам, на які ви розраховуєте, і в тому місці, в тій точці міста, де вам зручно. Все це дозволяє зробити сайти по бронюванню житла. Їх є декілька в світі. Найпопулярніший – це booking.com. Сьогодні говоримо про Booking. На Booking'у можна бронювати житло в будь-якій точці світу. Для цього достатньо зареєструватися та мати кредитну карту, причому в деяких випадках вона абсолютно не потрібна, тому що є житла, які з тебе беруть оплату при приїзді, і це може бути як карта, так і готівка, або тільки готівка. Є різні варіанти. Є житла, які не приймають банківські картки. Отже, сьогодні говоримо про Booking, і я вам хочу розповісти, як сусідка пішла понесла макулатуру. Що всі збирають макулатуру, всі стали бідні. Я хочу вам розповісти про те, як вигідно подорожувати та як можна на цьому економити. На Booking можна бронювати житло у будь-якій точці світу. Не потрібні вам дати, потрібна кількість номерів, вибирати номери зі зручностями, без зручностей, сніданком, без сніданку, за найбільш дешевшу ціну, якщо ви платите прямо зараз. І без можливості скасувати бронювання, але його все-таки можна деяким чином скасувати. Це перший варіант. Другий варіант. З можливістю скасувати бронювання заздалегідь, прям до останньої дати, коли ви приїдете, тоді це житло буде коштувати дещо дорожче, або, можна сказати, найдорожче. І ще третій варіант, з можливістю скасувати бронювання трохи раніше, ніж до тієї дати, коли ви приїдете, наприклад, за 10 днів чи за 5. До цієї дати це буде трохи дешевше, ніж якщо скасувати повністю до дати вашого приїзду. Не бійтеся бронювати житло, нічого страшного не станеться. Бронювати можна, сидячи вдома, в туалеті, на дивані, на унітазі, зі смартфону, з комп'ютеру, як вам зручно, з айпаду, з планшету. Дома, не вдома, не важливо. Просто у вас під рукою є смартфон, і можете бронювати відразу, достатньо завантажити на телефон Booking і мати вихід в інтернет. На Booking є система, яка дозволяє економити. Зекономити можна суттєві гроші на бронюванні житла і вартості проживання. Це реферальна програма, вона має два обличчя. Одне обличчя – це знижка для вас. Друге обличчя – це знижка для вашого друга. Кожний користувач Booking у розділі «Заробляє та отримує винагороду», або здається просто винагорода, має унікальне реферальне посилання, через яке, скопіювавши та відправивши будь-кому другу, знайомому, колегу, колезі по роботі, кому завгодно, в кого є також Booking, він може отримати винагороду. І він, і той, хто кому це посилання буде відправлено. В чому суть? Коли людина бронює житло через це посилання, вона отримує знижку 10% від загальної суми вартості житла.
є кілька умов, які треба виконувати. Вони дуже прості. Коли ви бронюєте житло, воно, і щоб отримати знижку 10% на нього, воно має коштувати не дешевше $30. На наші гроші це 700 чимось гривень. Ну, наприклад, 800 гривень. При цьому не важливо, на скільки днів ви бронюєте це житло, в якій країні, і як ви будете за нього розраховуватись, карткою чи готівково. Зазвичай, якщо ви купуєте номер в готелі, то він явно коштує не 300 гривень і, мабуть, не 500. Так що ви точно потрапляєте в цю категорію. А це, причому це не одну добу. Якщо ви берете, ну, ви просто їдете у відпустку десь, куди завгодно, хоч в Карпати, то ви там купуєте номер в готелі не на один день зазвичай. Можна і в сумі це виходить, наприклад, ви взяли на 3 тисячі житла на 3 дні, наприклад, умовно кажучи. Можна отримати знижку 300 гривень з цих 3 тисяч. Дуже просто. Вам треба скористатися реферальним посиланням від будь-якої іншої людини, яка також зареєстрована на букінгу. Отримавши таке посилання від друга, подруги, знайомої, просто від мене навіть, я залишу обов'язково посилання на цю реферальну ссылку під цим відео, ви через цю ссылку бронюєте житло. Не потрібні вам дати. Ви знаєте, коли ви їдете, куди ви їдете, на які дати. Бронюєте це житло. Важливо, щоб воно було не дешевше $30. Тут сусідка моя лазить, дивиться, що я тут знімаю за відео. Не хочу про неї говорити. Пішла поклала сапочку. Виберете реферальну ссылку. Через неї бронюєте житло на потрібні вам дати, потрібному місці. І через 30 днів після того, як ви прожили в цьому житлі, на вашу банківську картку, яку ви прикріпили до букінга, прийде сума у розмірі 10% від вартості житла. А людина, яка надала вам цю ссылку, це ваш друг, подруга, знайомий, хто завгодно, колега по роботі, також отримає винагороду від букінга. І ви, і він отримає винагороду від букінга. Від букінга, а не від нього, і не він від вас. Ніхто з вашого особистого маття гроші не забирає, за все платить букінг. До нас з вами в цьому випадку. Отже, ви отримаєте 10% знижки, а хтось, хто вам дав цю ссылку, отримає $15. Незалежно від також від суми, наскільки було забронювано це житло, на який період іде, аби від $30 і вище. Той, хто отримує хто не дав вам цю ссылку, отримає $15. Кожна людина, кожен, хто має аккаунт на Booking, може запросити 10 людей. 10 людей може скористатися його ссылкою та отримати 10% знижки. 10 людей, будь-яких, які мають аккаунти на Booking. В свою чергу, так само ця людина, яка роздає ці ссылки, може отримати лише 10 разів по $15, сумарно $150. Лише один раз від однієї людини по одній ссылці. Якщо я вам даю ссылку свою на знижку 10%, ви можете скористатися нею лише один раз. І на одне житло. Другий раз, на друге житло, на другу дату ви скористатись не зможете. Так само і я зможу від вас отримати лише, а за вас, за те, що ви забронюєте через мою ссылку, лише один раз ці $15. Все реально просто, нічого складного тут немає, достатньо мати букінг, купувати житло, коли воно потрібно, і мати прив'язану банківську картку. У гривні, не обов'язково мати її в доларах. Гроші приходять через 30 днів, приходять на вашу картку, вони приходять у доларах, але відразу конвертуються в гривні. Приходять реально, все чесно, все насправді. Працює з будь-яким банком. Всім привіт! Так, сьогодні продовження історії про букінг. Мене раптово перебили мої сусіди, перепрошую. Я хочу завершити свою розмову. Отже, я розповів вам, як можна економити, бронюючи житло безпосередньо через сам букінг, його реферальну програму. Якщо ви бронюєте через ссылку вашого друга, вам дається знижка 10%. Коли він бронює через вашу ссылку, ви отримуєте за це винагороду від букінга у розмірі $15 в еквіваленті на гривні. Це останній раз ось я отримав за житло. Ви бачили в мене відео, я був в Карпатах з Тетяною. Ось ми скористалися цією ссылкою і отримали назад за своє житло 400 гривень та 10%. Я залишу під цим відео ссылку на свою реферальну ссылку. Ви можете по ній переходити та бронювати собі житло, коли вам буде потрібно, аби воно було не дешевше, ніж $30.
Також я залишу ссылку на правила цієї програми, можете детальніше почитати, ознайомитися і будете в курсі. І зараз я розповім ще і про інші шляхи, як можна також трішки зекономити, повернути кошти за букінг. Це відомі вам кешбеки, повернення коштів. Кешбек може бути від банку або просто від сайту, який займається кешбеком. Наприклад, є в Україні такий монобанк, мобільний банк. Я думаю, переважна більшість людей, які мене дивляться, мають смартфон і, мабуть, вже чули про монобанк, існує у нас вже 2 роки. У монобанку є категорія подорожі, це 3%, це квитки та готелі. Вона є не завжди, її дають не кожен місяць, але коли є, можна і скористатися, і якщо у вас значна сума за ваше житло чи за квитки, наприклад, авіаквитки, ну, неважливо, то навіть ці 3% це також, ну, вони якусь роль грають, а в сумі разом з економією через реферальну сумку від букінга, і ці 3% і вже виходить пристойна сума, ви можете зекономити, наприклад, 25% від вашого житла, вернути собі назад. Я також раджу вам житло завжди бронювати наперед заздалегідь за кілька місяців, тоді воно дешевше, ніж якщо купувати його зараз. Якщо, наприклад, ви маєте відпочинок влітку, то житло краще всього бронювати навесні. І є ще достатня кількість тих номерів, які вам підходять, і житла в тому районі, і тої категорії, яка для вас зручна. Коли це робити наперед? Тому що якщо це робити зараз гарячий сезон, якщо зараз бронювати, наприклад, на липень, то житла вже мало, номерів ще менше, і дешевих якихось таких на ваші гроші також ще менше, і менше шансів, що ви знайдете те, що ви хочете. Коли ви бронюєте наперед, то ціни менше. Так всюди, так і в житлі в букінгу, так і з квитками, так і з авіаквитками. Авіаквитки завжди, по них завжди працює ця фішка. Якщо ти бронюєш квитки наперед, вони дешевше. Купуєш їх сьогодні на завтра, вони значно дорожчі, ніж якби ти купив за кілька місяців наперед. Ось, це ще один варіант. Третій варіант також пов'язаний з букінгом. Іноді букінг проводить акції і дає знижки сам по собі на якісь певні види житла, з якими він співпрацює у своїй програмі лояльності Genius. І ось з нами трапилась така історія. Ми забронювали собі житло в найближчий час для відпочинку. Забронювали ми його заздалегідь ще в березні місяці. Але ось нещодавно, переглядаючи пропозиції по цьому самому місту, де будемо жити, ми подивилися, що наше житло нам пропонується сьогодні дешевше на 14% від нашої ціни, по якій ми його забронювали. Умовно кажучи, уявіть собі, що ми забронювали житло за 1000 гривень за номер, а сьогодні нам пропонують мінус 14% з мінус 140 гривень. Ну, приблизно так за одну добу, умовно. А якщо це кілька днів, то сума, звісно, ще більша. Не 140 гривень, а 140 умножити на х. Ти можеш побачити знижку на своє житло, на яке ти вже забронював, не заходячи в свій акаунт або під акаунтом будь-якої іншої людини. Тому що якщо ти зайдеш в пошук і введеш те місто, ті самі дати, тобі покажуть, що твоє житло просто-напросто заброньоване, і там ціна не буде вказана. А щоб побачити, яка вона зараз не для тебе, а для інших людей, треба заходити просто не входячи в профіль. Ось у нас така трапилась історія. Тетяна дивилася в пошуку, що робиться на цей час, коли ми будемо жити. Виявилося, що готель, який нам заброньований за 1000 гривень, зараз дешевше на 140 гривень за добу. Я скасував своє бронювання, потім знову перебронював. І знову перебронював знову через реферальну ссылку Тетяни. Я нею скористався. І все одно я поверну $15 за це житло і 10%. Все одно нічого не втратив. Але воно буде ще дешевше, ніж якби було. І ще один варіант, як економити, є кешбеки від різних партнерів. Наприклад, система MasterCard періодично також дарує кешбек в розмірі 5% від вартості житла. Якщо у вас є картки MasterCard, можливо, ви чули про програму лояльності, вона називається MasterCard Більше. Так і називається сайт. MasterCard-biisha.com. Здається так. Чи .ua? Ні, .com. MasterCard-biisha.com. І там є сертифікати, які можна купувати за бали, що ви отримуєте від користування карткою MasterCard.
Ось за 10 балів можна купити сертифікат, який дає знижку 5%. Це знижка, або, точніше, не знижка, це кешбек. 5% від вартості проживання житла. Так само треба через MasterCard зайти, там авторизуватися, якщо ви зареєстровані, і забронювати житло через їхню ссылку реферальну. І тоді після 30 днів після проживання ви отримаєте знижку 5%. Але це всього 5%, а я пропоную вам 10%, що значно більше. І, можливо, ви також чули, є різні взагалі кешбек-сервіси, відомі і невідомі. Там у нас є якісь російські Litchi Shops, є українські, називається Moneta.ua. Вони також дають, іноді буває, що у них є кешбекові категорії по житлу. Вони іноді бувають, іноді вони кудись зникають. Але там невелика ставка, десь 2-3%, не більше того. Але воно вона постійно, я якось користувався, ви знаєте, не завжди кешбек від цих сервісів кешбекових повертається. Якось і квитки купував, і житло раз на раз не приходиться. Одного разу я купував квитки через, здається, каса.ua, мав бути кешбек, і його і не було. І з житлом була така сама історія. По-моєму, через ту саму монету я бронював житло. Користався їхньою реферальною ссылкою, але не було, але не прийшла ніяка знижка. Така, як би мала бути. Але, ну, на це знижки не дало. Але часто працюють знижки на кешбек повертається за купівлю на, ну, просто на торгівельних майданчиках. Наприклад, той же AliExpress. Ось, я розказав вам, в принципі, всі варіанти, які я знаю, як можна зекономити на букінгу. І ще хочу сказати ще один варіант, який, скажімо, екстремальний. Можливо, я вже про нього раніше розповідав в своїх відео. Коли ви вже живете, ви заїхали, і вам щось не подобається, щось не підходить, щось у житлі не відповідає тому, що було заявлено в списку, коли ви бронювали, просто не відповідає реальності, чи якісь у вас були конфлікти, чи якісь проблеми, то завжди потрібно скаржитися букінгу, скаржитися, пред'являючи докази. Це все, що вам не подобається, треба фоткати. Точніше, не те, що не подобається, не подумайте. А те, що не відповідає дійсності, те, що не, в житлі ненормально. Це треба фоткати або знімати на відео і зразу звертатись до букінгу. У них є гаряча лінія, можете писати на пошту, можете телефонувати, краще зразу телефонувати, це швидше. У них є представники різні, які говорять будь-якими мовами, в тому числі і українською, і російською. І треба скаржитися і додавати до своєї скарги фотографії або відео, а також обов'язково беріть квитанції по житлу, коли ви проживаєте. Це не буде зайвим. Все це додавати до вашої скарги. І букінг, коли він вирішує якийсь конфлікт, який трапився з вашим житлом, в якому ви проживали, конфлікт чи непідемна ситуація, букінг вам пропонує повернути кошти. У мене було вже дві таких ситуації, коли я звертався до букінгу. Одного разу ми придбали житло, приїхали туди жити, а нас обдурили і дали нам не готельний номер, а якусь перероблену кухню, у якій висить газовий котел. І він працює постійно, з нього гріється гаряча вода для того, щоб люди милися в душах у інших кімнатах. То він постійно працює. І коли він працює, він щолкає. І ще він вночі працює. І це було дві загрози. По-перше, не можна спати в приміщенні, в кімнаті, де знаходиться газове обладнання. А вдруг воно пустить газ і щось з вами станеться, ти помреш. По-друге, він постійно щолка не давав спати. Ось я все це, і були інші якісь недоліки, я все це зафоткав. І потім після проживання поскаржився букінг, і букінг повернув мені 30% від вартості цього житла, які були вже оплачені. І також ще наведу вам приклад реальний. Навесні ми їздили в Київ, я згадав, це готель «Мир» у Києві. Був готель. І був передбачений сніданок. Ми за нього заплатили. Сніданок в форматі «Шведський стіл» вранці в готелі «Мир». І коли ми з'явилися на сніданок, він не відповідав цій дійсності, яка була заявлена. Меню не відповідало дійсності, нас ніхто не зустрічав, ніхто не обслуговував. Страви були холодні, вони не підігрівалися, їх не досипали, не доливали і так далі. І на це все я пофоткав взагалі весь цей «Шведський стіл». Я сфоткав меню, яке мало бути, показав, що я насправді, я написав це все текстово. Потім я подзвонив на гарячу лінію букінгу, розповім їм це.
У відповідь вони мені вислали листа, а я на цей лист їм відповів тим, що я детально описав ситуацію, що написалась текстово, та додав квитанцію свого проживання і додав фотки, меню і фотки того, що було насправді. І Booking повернув мені вартість сніданку, мені і Тетяні, ми двох снідали, повернув нам повністю вартість цих сніданків. І потім ми ще ці кошти використали на якусь, при якійсь вже іншій мандрівці. Ось, і це також шанс, як-не-як, а можна частину грошей можна повернути. Я не кажу, що ви повинні спеціально там скандалити, шукати якісь причини, проблеми, до чого додовбатися. Це не потрібно робити. Але якщо вони є, завжди Booking дуже лояльний до своїх клієнтів. Для нього важливо, щоб люди ним користувалися постійно, бронювали житло, приносили йому гроші. Тому він за них, скажімо так, готовий глотку перегризти. Якщо якісь є проблеми, треба йому зразу це повідомляти. Можна також дзвонити безпосередньо під час заселення, коли відразу проблема виявляється. Як бажаєте, хочете перечіпати собі нерви відразу під час заселення, чи тим людям, які вас заселяють, можете дзвонити відразу. Не хочете пізніше, можете пізніше. Ось такі варіанти, як можна зекономити на житлі через Booking. На цьому все. Далі буду я розповідати про квитки у інших відео. На цьому все. Мене звати Сергій. Це канал «Життя в Україні». Па-па, підписуйтесь на мій канал і на плейлисти. Ставте лайки, пишіть в коментарях, також діліться власними лайфхаками, що ви знаєте, як можна зекономити на житлі.